Привіт, друзі! Це програма «Дитячий майданчик» і наша творча група знову вирушає в путь. Якщо ви мрієте стати відомим музикантом і не знаєте, з чого почати, саме сьогодні у вас буде можливість переглянути, з чого починають юні любителі музики у селі Калинівка Жовтневого району. Знайомство розпочнемо з хорового колективу, який працює у школі з 2012 року. У ньому 28 учасників, маленьким любителям співу від 5 до 14 років. За 3 роки роботи завдяки професіоналізму педагога по вокалу Ольги Миколаївни Харькової діти оволоділи технікою двоголосся, а репертуарна база колективу постійно поповнюється сучасними добрими дитячими піснями. Також виконуються і твори композиторів-класиків. Процес музичного виховання дуже тонкий та індивідуальний. Саме у таких маленьких класах звичайної музичної школи народжуються майбутні підкорювачі музичного простору нашої держави, які прославлятимуть її далеко за кордоном. А починається все просто. Ой-ой-ой, потерялась мама.
Больше всего мне в занятиях нравятся вокалы и пианино. А почему? Потому что они интересны. Сначала меня привела мама, потом мне нравится самой заниматься. Я получаю от этого удовольствие. Я считаю, чтобы не было сложно, надо слушать руководителя, учить нотную грамоту. И тогда все получится? Да. Я сначала, когда пришла, то мене послухали, як я співаю. І тоді сказали, що в мене голос хороший. Ти добре вчишся в школі? Да. Так. Ось як ти знаходиш час для того, щоб вивчати уроки, а ще й відвідувати музичну школу? Я прийду додому, зроблю уроки і тоді приходжу в музикальну школу. Цього хлопчиська звуть Василько. Він маленький філософ. Каже, що музика захоплює його гармонійним поєднанням звуків. З усього музичного різнобарв'я більше до душі джаз. А у майбутньому мріє стати класним вокалістом. Я прийшов сюди 5 років, а зараз мені 10. І за цей час я навчився гарно співати, дуже розумію сольфеджіо, люблю співати в хорі колективом. На сольфеджіо в нас учать нотні грамоті, учать, як правильно писати ноти, які це ноти. Якщо ви ще не визначилися, чим вам зайнятись, я хочу вам побажати. Йдіть в музичну школу, тут добре, тут вас навчать гри, співу. Будете грати на різних інструментах, які вам сподобаються. Тут дуже гарні викладачі. Мені тут все дуже подобається. Я работаю в Калиновской музыкальной школе уже 33 года. То есть стаж большой. Но за это время очень много талантливых детей я здесь видела. Что значит хор? Это коллективное творчество. И прежде всего это дисциплина. И когда я захожу в класс, и детки садятся за парты, я прежде всего говорю, давайте вы помните, что вы не одни, а что вы все вместе. И каждый отвечает не только за себя, а за весь коллектив. И тогда они как-то дисциплинируются. Вот это, кстати, может быть и влияет на их характер. То есть они становятся более собранными, более дружелюбными даже. До речі, юні друзі, варто зазначити, що хор – це організований колектив співаків. Його основою є людські голоси, які поділяються на 4 групи – сопрано, альти, тенори і баси. Сопрано – це високий жіночий або дитячий голос. Альт – низький або порівняно низький жіночий голос. Тенор та бас – це співвідносно високий та низький чоловічий голос. Хоровий спів – один з найулюбленіших видів музичної діяльності маличі. Він сприяє розвиткові не лише музичних здібностей і голосу дитини, а й мислення, мовлення, розширенню словникового запасу. Хоровий спів викликає яскраві емоції, а ще впливає на естетичні і моральні почуття. Загалом світ щасливого дитинства формує багато складових. І насправді ці сільські дітлашні, а у школі навчається майже 200 учнів, дуже пощастило, бо у них тут, у рідній Калинівці, є можливість долучитися до світу прекрасного. Ну так от случилось, що, понимаете, сьогодні в Калиновці нет своєго дому культури. И весь центр, весь очаг культурной работы у нас переместился в музыкальную школу. И очень отрадно то, что действительно и директор музыкальной школы Владимир Григорьевич Кича, и что педагоги, они нам никогда не отказывают. Но мы, наверное, все прекрасно осознаем и понимаем, что если ребенка вот с самого раннего детства не приучать к творчеству, не приучать его к любви к родному краю, не говорить ему о наших славных традициях, а ведь в каждом населенном пункте они есть разные, и трудовые, и боевые, то тогда с этого ребенка не вырастет ничего. Дитяча музична школа є осередком творчості, культури, осередком дозвілля, осередком, де створюються, проводяться різноманітні культурно-дозвілливі заходи. І ми закликаємо усіх батьків, які небайдуже майбутнє своїх дітей, залучати їх до навчання у дитячій музичній школі. Саме тому, що вона не лише дає професійні знання, вона виховує людину з великої букви. Вона створює відповідний духовний світ маленької людини. І саме від них, маленьких дітей сьогодні, залежатиме наше щасливе майбутнє далі. А зараз на сцені зірочка Калинівської музичної школи – 11-річний Коля Шумовський. Музикою займається вже 6-й рік.
Як вважає його наставниця Ольга Миколаївна, хлопець володіє абсолютним слухом. За цей час опанував мистецтво гри на декількох музичних інструментах. І у своєму бажанні зупинятись не хоче. Каже, що головний його слухач та критик – улюблена бабуся, а у майбутньому мріє стати віртуозним піаністом. Делаем набор весной на следующий год. Приходит бабушка с маленьким мальчиком. Говорит ему, 4 года возьмете? Ну, я так, знаете, сказала, ну, хорошо, поднимайте на сцену, сейчас я вас прослушаю. Подходите вы нам или нет? Хотя такой возраст маленький. Пока я была в другом классе, слышу, тут музыка играет. Это так, знаете, красивая такая музыка. Захожу, музыки нет. Я говорю, бабушка, вы так хорошо играете. А она говорит, нет, это не я, это он. Я говорю, ну, вы шутите, наверное. Да, говорит, это он. Садится ребенок маленький, 4 года, за инструмент вот за этот, и играет двумя ручками, не поставлено еще рукой, тремя пальчиками, двумя руками, по слуху. Не зная нотной грамоты, он уже по слуху подбирал. Это вот с маленький Моцарт. Когда я чую игру на певному музичному инструменте, я звертаю увагу на то, как поводить себя на сцене, ну, той, хто там грає. Для того, щоб навчитися грати на фортепіано, треба знати нотну грамоту, треба слухати, що каже вчитель. Я люблю класику. Чому тобі подобається класика? Тому що її пишуть відомі композитори. Складно виконувати класичні твори? Не дуже. Бувають такі, що вони легкі, бувають складні. Є улюблені? Є. Ну, вальс Шопена, який я тільки що іграв. Вдома я люблю слухати вокальні твори Тіни Кароль. А чим подобається тобі вокал саме Тіни Кароль? Ну, вона гарно співає. Я звертаю увагу на те, що такий широкий діапазон. Так, для того, щоб стати професіоналом, треба добре навчитися грати. Треба бути харизматичним, талановитим. А зараз ми з вами є свідками, як робляться перші кроки на шляху до підкорення мистецтва гри на фортепіано. Даша Гузовата та Данилко Первій у дуеті працюють лише кілька місяців. Діти готуються до концерту. Дашенька, в парі ти працюєш, от ви виконуєш произведення вперше? Да. Сложно це? Ну, я бы так не сказала. Если каждому из в паре выдается своя партия, и каждый должен работать над своей партией,
ну там примерно тебе дали, там некоторое время дается, чтобы каждый выучил свою партию, а потом собирают в ансамбль. Вот какую музыку ты еще любишь слушать? Ну, например, когда я прихожу со школы, сперва надо, ну, как всегда, отдохнуть. Потом, когда сделал уроки, остается время немного, то бывает такое, либо перед сном послушать спокойную музыку. Я отдыхаю или играю с братом после школы, или читаю книжки. О чем ты любишь читать? Я люблю там книжки, раньше были там. Я сейчас читаю книжку «Маячок». Скажи, о чем ты мечтаешь? Я мечтаю стать футболистом. Настюша Ус лише за рік занять пройшла дворічний курс навчання грі на фортепіано і зараз опановує новий для себе вид роботи концертмейстра. Видела, как играет моя сестра. Мне это настолько заинтересовало, и сегодня я уже играю такие красивые произведения. Я в будущем хочу связать свою профессию с музыкой. Задача аккомпаниатора – чувствовать ритм, задавать настроение зрителям. Это тяжелая работа – работать в паре с кем-то. Настенька – это одна из моих талантливых учеников. Вот я думаю, что у нее большое будущее. Вот только надо старание, прилежание, усидчивость, и все у нас получится. Прежде всего, нужно очень большое желание, терпение, потому что каждому ребенку свой индивидуальный подход. Объясняешь одно и то же произведение двум ученикам одинаково талантливым. У каждого получается по-своему. У каждого свои проблемы на своем уровне. И вот задача педагога – любить свою профессию, иметь огромное терпение, желание для того, чтобы давать людям вот такую путевку в жизнь, вот такую прекрасную профессию. Потому что я считаю, что образование элитное. На сегодняшний день пользуется недостаточным вниманием. А зараз на сцені Сашко Десятник. Хлопчик продовжує прекрасні вокальні сімейні традиції, адже його мама, колишня випускниця цієї школи, відома миколаївська співачка Тетяна Дубчак, яка сьогодні передає ази майстерності майбутнім вокалістам. Поет с 5 лет. Вот, когда пошел первый класс общеобразовательной школы, пошел и в музыкальную школу. И вот с 1 класса, уже 7 класс музыкальной школы и общеобразовательной школы. Если дело любимое, это очень легко, все дается с любовью. И, конечно, деток нужно наставлять, нужно подталкивать их к чему-то. В данный момент к вокалу, музыке, потому что это наше будущее. Музыку нужно подбирать по голосу, по тональности и по тому, как она тебе подходит, или ты ее сможешь спеть или нет. У каждого человека есть свой талант, и каждый человек должен его развивать. В чем твой талант? Мой талант в пении. Если я буду ним хорошо заниматься, я могу стать удачным артистом. Где ты будешь петь? Кто будет твоим слушателем и какой будет твоя сцена? Я думаю, что я буду петь в Лондоне, и будет очень большая сцена, и будет очень много зрителей. На сегодняшний день мы подходим к такому, чтобы
дети развивались, чтобы дети слушали музыку, понимали, что это такое музыка, чтобы они знали композиторов. Вот эту школу на сегодняшний день закончил Николай Харковец. Это трубач в школе, который всем известен. У нас ученики работают в Одесской консерватории. Приглашена, вот была участница Юдина Яна, «Голос країни», она участвовала на «Голосе країни». Сейчас она пригласили ее в Китай, в театре в китайском она там поет. А це вихованці ще однієї випускниці Калинівської музичної школи Наталії Чепенко. Ансамбль «Співоче перевесличко» вже третій рік працює на базі Воскресенської філії школи. Любов до рідної культури, до співочих традицій, врешті до рідної землі. З таких вагомих основ плететься канва філософії колективу, яку з успіхом юні виконавці заявляють на різноманітних заходах. І ось результат – друге місце в регіональному конкурсі «Лимонів». «Лиманські зорі», перше місце в обласному конкурсі «Барвінковий спів» і остання перемога – перше місце у всеукраїнському конкурсі «Зіркова хвиля», який у січні цього року відбувся у Львові. Звичайно, все це завдяки підтримці батьків, вчителів, які нас навчали, і Наталі Васильівні. Дякую їй дуже, що вона нас так навчила. І завдяки нашому вчителю театрального мистецтва він також нам допомагав. Рівень фестивалю був дуже високий, як на мене, тому що все ж таки представники з усієї України, як і західної, так і з південної, північної, всі були на достатньо високому рівні. Ну і також південь України також заявив про себе. Став краще? Так. Мене звати Мельник Вероніка, мені 15 років і я навчаюся в музикальній школі в 5 років вже. Так як я займаюся театральним мистецтвом і паралельно вокальним, то мені дуже легко, тому що саме вокальне мистецтво включає в себе також театральне, тому що потрібно грати, потрібно розуміти цю пісню, щоб вона проходила крізь тебе. Я вважаю, що наш такий трішки складний час, діти повинні знати, по-перше, свої істоки, до цього треба звертатися, і ми вибираємо і фольклорні твори, а також ми вибираємо і сучасних авторів. Ми ще приїхали до Миколаєва, і у нас ще якби шлейф залишився від Львова. Дуже цікавий, конкурс взагалі дуже цікавий. Там були і вокалісти, були різних напрямків, і естрадний напрямок, і академічний, і фольклорний, і джазовий. Дуже багато дітей різних вікових категорій, і були ж зовсім маленькі діти, 5-6 рочків, і були дорослі вже дівчата, були ще доросліше, ніж ми. Взагалі конкурс, досить висока планка в конкурсі, я вважаю, і досить таки сильні діти. Ми, звісно, краще. На 1000 учеников музыкальной школы
Приходится всего один человек, один ребенок, который станет в будущем настоящим музыкантом. И на миллион учащихся музыкальной школы мы найдем всего одного ребенка, который в будущем достигнет уровня таких выдающихся исполнителей, как Образцова, Горовиц, Ростропович. Музыкальное воспитание – это не обязательно воспитание музыканта. Музыкальное воспитание – это воспитание человека с большой буквы, человека, наполненного всем прекрасным, что есть на земле. Музика – вічна загадка любові до життя. І як добре, що цей вельми захоплюючий процес починається з дитинства. Побажаємо юним калинівським музикантам творчих успіхів і надалі. А з вами, дорогенькі, побачимося вже наступної неділі. Пока-пока!